вітання всім глядачам каналу «Студіо». Це програма «Громадський контроль». Говоритиме, будемо сьогодні про те, про що хвилює Закарпаття. Власне, мова про туризм. Сьогодні ми тут зібрали експертів у цій галузі і сподіваюся, що вони розкажуть нашим глядачам про те, чи варто закарпатцям очікувати прибутків від туризму, як розвивається ця галузь у нашому краї. Доброго дня, я дякую за те, що ви прийняли наше запрошення. І насамперед питання до вас усіх. Чи є на Закарпатті перспективи у туризму? Почасові починаєте. Прошу. Пане Матукаре. Прошу, будь ласка. Значить, я так вважаю і вважав завжди, що Закарпаття – це край туризму. Тому що ми не маємо достатньо природних копалин для того, щоб ми розвивали важку промисловість, але Господь нам дав природні багатства, і цим би треба скористуватись. Так було це і в Старому Радянському Союзі. В останніх рішеннях з'їздів стали звертати увагу на Закарпаття, на туризм, на розвиток і так далі, і так далі. Україна отримала те, що отримала, і я думаю, це нам треба розвивати. На великий жаль, там наверху читають документи про туризм, читають матеріали про туризм і знають про те, що один вкладений долар дає 5 доларів прибутку. Але чогось забувають про те, що один долар треба вкласти. І всі хочуть відразу отримати 5 доларів. А це інфраструктура, дороги, і дуже закони, і дуже багато чого треба зробити державі для того, щоб потім можна було працювати. Тільки за рахунок приватного сектора. І так ми достатньо піднялися, але ці питання рішити не можна. Ось, як каже пан Тукар, треба вкладати певні кошти. Чи бачите ви те, що на Закарпатті, зокрема, влада, меценати, спонсори готові вкладати у сферу туризму? Чи можемо ми говорити про те, що розвиток таки відбувається, чи навпаки є певний занепад? Однозначно є позитивні такі тенденції. Другий рік, як є обласна програма з грошима. Так, в цьому році є 3 мільйони гривень на програму по туризму. Вперше в цьому році національний туризм так само отримує гроші на фінансування. Такого раніше не було. Прийнята 2 тижні тому, здається, стратегія туризму до 2026 року. Тобто є довгострокове таке бачення, так, і зараз важливо в цей час розкласти певні пріоритети, індикатори, що робити тут зараз. Бізнес, він підтримував свою діяльність рекламну, інформаційну, тобто він вкладає гроші. Там в нас є суб'єкти деякі, які дуже багато роблять, термальні води, зокрема, там інші там курорти, які набагато сильніше рекламуються, ніж територія Закарпаття як така. Всі чітко розуміють, де це, і це позитивно. Тому кошти вкладаються, об'єкти з'являються, робочі місця не легше створити в туризмі, вони створюються. Так, це динамічна галузь, напрям, який розвивається, тому це позитивні такі моменти. Чи можна говорити про те, що про Закарпаття вже знають? Скажімо, в центрі України, на Заході, навіть в тому ж Львові про Закарпаття знають чи не знають? Чи це ми поки що територія Закарпаття? Бо я бачу, що Олександр посміхається. Так, тому що у Львові знають про Закарпаття краще, ніж деколи ми. І це деколи допомагає, деколи заважає. Можна сказати, що більшість українських туроператорів навчилися заробляти краще на нашому краї, ніж заробляємо ми тут на місці. І це не проблема львівських, київських чи черкаських туроператорів і туркомпаній. Це поки що ще наша проблема, тому ми маємо самі усвідомити цінність того туристичного продукту і планомірно його розвивати, щоб мати прибутки і сталий розвиток. Тобто, як на мене, зараз головне завдання розвивати не одноразовий туризм, що турист приїхав, потратив гроші, ми максимально з нього збили ту копійку, щоб він повертався сюди ще раз. На жаль, не всі учасники ринку ще усвідомили от такий от шлях розвитку. Пане Федоре, що готове Закарпаття запропонувати українцям, закордонним гостям? Чи можна вже говорити про бренд Закарпаття і які бренди, власне, Закарпаття може представити? Ну, Закарпаття завжди було брендом в будь-якій країні. Воно стоїть просто у природній зоні логістичній і її просто не обідують. Не виріжеш із карти географічної землі Карпати. Може, комусь і не повезло, що ми в Карпатах знаходимося, бо інші мають між собою безвізовий режим. Тому це приречений край на логістику, просто приречений. Ну і ця логістика розвивається з тим, що в цьому році, очевидно, вже 99% буде наш інтерсіті Будапешт-Мукачево. Я думаю, що туризм закарпатський плавно розвернеться в другу сторону від Києва, в зв'язку з тим, що поїзда будуть їздити не з Києва, які не їздять. Да? Ми завжди задаємо питання, і тут, я думаю, багато людей будуть дивитися про це, чому з пропажею кілька напрямів, де сотні поїздів просто зникли з розписання, цих сотні поїздів, навіть десятків, не появилося в Закарпатті. Ну, це питання таке.
Те ж саме зникло дуже багато рельсів, літаків, тих же самих ханів, яків, електроніка не з'явилася на території Закарпатського аеропорту. Да? Те ж саме не з'явилося в кількості автобусів, хоча зникли цілі напрями і сотні автобусних напрямів зникло. Ми питання задаємо так самі собі. Це погано для політичного орієнтиру. А тренди з'явилися неймовірні і... Можливо, навіть тому, що Закарпаття не попало в глобалізацію у містах-мільйонників. Ми зберегли те, у що не вкладували, в природу, в екотренди, в моменти культури. І я б зараз сказав, добре, що і нема безвізового режиму, він вже нам і не треба, вже видно, що він нам не треба. Ми просто би програли. Ми втратили від того, якби стали зараз без кордонів. А так ми можемо продати для 40-мільйонного туриста Угорщину без візи, Словаччину без візи, Румунію без візи. Сюди прийде цей турист із Білорусі, із Росії, із України. Він приходить. Російських туристів неймовірна кількість останні 2 роки. Неймовірна кількість. Навіть попри війну. Попри війну. Да, це ми можемо констатувати. На машинах не бояться. Тобто це такий момент. Ностальгі туризм пов'язаний з 3 святинями угорськими. Їх не виріжеш. Тису, Верецький і Мукачівський замок. Просто їх не уб'єш. А так само моменти, які пов'язані з тими брендами і релігійними, і культурними словацького народу, чеського народу. Ну, не виріжеш Колочаву з Ольбрахтом теж, да? Не виріжеш Ревеса Холоші, Чонтварі, Енді Ворхола, інших. Не, просто не виріжеш, вони є, і треба вже приймати, як воно так сталося, що це на цій території, і просто продавати. Тому трендів зараз неймовірна кількість, і думаю, що першими, хто дивується цим трендом, це закарпатці, це перші, хто дивується. І коли ми робили зріз в минулому році, в 16-му році, хто найбільше відвідує Закарпаття за роки після Майдана, це сусідні області, Львівська, Івано-Франківська, які сидять в тих фішках, яких немає просто в Україні, це геотермали. Їх просто немає. Тепер не пройшло 25 років, як всі зрозуміли, що температура на території Закарпаття за 365 днів вища, ніж в Одеській і в Кримських областях. Вища. Ну, внаслідок об'єктивної причини адріатичних вітрів. Виявилося, що тут цвітуть і ростуть більше, кращі. Долина крокусів ніколи не продавалася. Просто не продавалася шафраню, да? Долина нарцисів вже навіть відійшла. Сакури мукачівські, ужгородські, до речі, цвітуть, да, 20 метрів від вас вже розцвіла дика сакура, да, ваша. Власне, таких трендів з'явилася неймовірна кількість. Вони в Європі завжди були, ми на них не звертали увагу, бо ми ганялися за чимось новими, а вони поруч є. Тому я думаю, що буде нас очікувати вибух екологічної гастрономії, або сертифіковані продукти на території Закарпаття – одні з найперших. Ендеміки, яких немає ніде. Тому цих нюансів все більше з'являється. Навіть ринок не готовий їх так швидко з'їсти. Пане Володимире, ви у Фейсбуці, зокрема в інтернет-мережі, пропонуєте дуже активно власні бренди Закарпаття, які треба популяризувати. На вашу думку, чи достатньо проводиться роботи і на що треба звернути увагу тут, в нашому краї? Я хочу сказати, що вперше цю ідею брендів висловив такий Володимир Співаковський. Да, дуже такий авторитетна і креативна людина, педагог, який своїми освітніми проектами працює не тільки в Україні, більше сприйнятий за кордоном і в високорозвинених країнах, ніж у самій Україні. І він цю ідею, концепцію дав 10 брендів, він лише їх так виділив, ці бренди, і не обґрунтовувавши. Я після нього видав спочатку про Закарпаття ці бренди, 10 мегабрендів, з яких фактично до туризму відноситься, ну, більша половина відноситься. І всі вони можуть бути реалізовані, реалізовуються. До речі, пан Федір – один із тих, ну, практично однаково, напевно, існують енергетичний простір, який я десь написав. Він реалізував, наприклад, такий бренд, вірніше, він його перетворив у реальність – «Закарпатська кухня». Тому що, як правильно було сказано,
у Львові та в інших областях стали претендувати на наші богорочі, на наші різні ці, тому було правильно поставлено питання, що ці всі речі треба фіксувати. І точно так же фіксувати, я пропонував закарпатські вина фіксувати, тобто написати на кожному нашому закарпатському вині, неважно, хто його буде робити, тобто його буде випускати Чезай, Котнер або приватні виробники, домовитися, зробити закарпатські вина, бренд, і далі його проштовхувати. І точно так же мінеральні води поставити. Мінеральні води Закарпаття. На деяких написано, на деяких не написано. І ці всі речі можна, ну, варто більш так настійливо проштовхувати. У нас, з моєї точки зору, на жаль, цього немає. Тобто, наприклад, навіть як би не відноситись до реклами на бігбордах, да, кажуть, що це вже неефективно, соціальні мережі, інтернет, вони це все більш там ефективна реклама. Ну, я вважаю, що можна було більше такі наші ці іменно бренди закарпатські, да, ну, наприклад, закарпатська кухня, да, встановлювати їх банерами на шляхах, допустимо, міжнародних шляхах, на інших шляхах. Закарпатські мінеральні води, виставити всі мінеральні води, які випускаються, Лужанська, Шаянська, там, Алікс, закарпатські вина, виставити всі приватних виноробників. Тобто над цим потрібно працювати, і з моєї точки зору, над цим реально не працюють. Хоча чому, тут є резерви. Чому, на вашу думку, над цим не працюють? Чи працюють? Моя думка, ви розумієте, це якось ми трохи розірвані. Для того, що ви тільки що сказали, я з усім цим погоджуюся. Те, що сказав пан Федір Шандор, я з цим теж погоджуюся. Але, шановні, тільки що ви сказали про три цікавинки для угорців: Тиса, Верецький перевал, Мукачівський замок. Але вибачте, туди треба доїхати. А як? Чим доїхати? Туди треба доїхати. Розумієте? Це я тільки що зараз повернувся з гір. В суботу на неділю у Головеччині ночувала угорська група. Вони ранком встали, подивилися, випав сніг на неділю. Вони стали на вулиці і кажуть, а що, сніг у вас ніхто не вбирає? Та я думаю, де сніг то впало сантиметрів 5-6. Люди, а куди ви їдете? А ми їдемо на Старовірецький перевал. Ви знаєте, я за них помолився. То, що я знаю, що там наверху ще хуже, там літом погана дорога. Ось про що кажу. Я давним-давно це вже висказував на різних наших форумах. Потрібно в кожному місті, районі зробити і провірити кожне місто, район, туристичний об'єкт на лояльність до туриста. Може там турист стати, зупинитися, проїхати. Може він там отримати мінімальні умови. Вибачте, ми не маємо де стати з автобусами. Ми в Мукачеві мали три великі автобусні зупинки для туристичних автобусів. Зараз ми не маємо жодної, хоча патріот Мукачева. Ми мали таку стоянку, мали в Ужгороді. Зараз ні в одному з населених районних центрів ми не маємо де стати безпечно. Біля Мукачівського замку роздали оцю територію, там вона не мені, не тобі, там ледве може стати два автобуси великі. Мікроавтобуси їздять наверх і молімося за те, щоб не було нещасного випадку, бо вони їздять туди наверх і зимою. Не маємо абсолютно туалетів. Якби кожний мер подивився, а його місто, щоб отримати дохід від туризму, створило щось нормально, позитивно. Чекати, що в Ужгороді, в Мукачеві, в інших місцях науковці, патріоти будуть щось робити – це мало. Це має бути загальна концепція. Це всі мають рішати. То, що є питання, які дуже важко зробити, але є питання, які не так важко зробити. Відкриття музею у вихідний, наприклад, день на 1 травня. І це важко рішити в Ужгороді ці питання, не можна чогось рішити. Але в той час до нас приїжджають багато туристів, тому що раніше Крим, а зараз Одеса не приймає ці часи. Ми можемо щось виграти, але приїжджають і цілують замкові двері. Це проблема не в великих капіталовкладеннях, і це на кожному місці треба провірити, як лояльно може до цього питання підійти. Тоді можемо вже говорити про інше питання. Ну,
це зараз одна з найважчих процесів консолідація ринку, тому що я бачу це на прикладі екскурсоводів лише одної з багатьох галузей, що як важко об'єднати людей, щоб покращити загальний рівень надання послуг. Зараз створюється регіональна туристична організація, яка б мала об'єднати всіх гравців ринку і державні органи в масштабі вже не лише одної специфічної галузі, а в масштабі всіх гравців. І я до сих пір це досить важко уявляю, як готелі, перевізники, державні органи, музеї будуть координувати між собою зусилля. Однак це для досягнення успіху, воно надзвичайно важливе. Тому що от мали приклад, я особисто мав досвід зараз роботи з великими групами в важких умовах, коли в одному з в Міжгірському районі київський туроператор, доволі потужний, привезли туди під 1000 людей, то, в принципі, дороги чистилися. Однак не вичищалися бокові дороги і ринок. Люди, які мали бути зацікавлені в тому, щоб ці люди окремо, індивідуально до них робили, більшість з них не те, що не робили краще, вони погіршували ситуацію. Це ті ж завищені ціни на перевезення, завищені ціни на якісь додаткові послуги, там, на прокат лиш і всього остального, тобто всього іншого. Тобто те, про що я говорю, в нас ще в більшості гравців, не лише в державних органів, не лише в культурних закладах, ще нема усвідомлення, що це неодноразовий заробіток, що це треба розвивати як постійну статтю доходу. Пане Федоре, я вам що до цього додати? Чи готові об'єднуватися, консолідувати спільні зусилля всі, починаючи від органів влади, закінчуючи приватними дрібними підприємцями, навіть тими ж ресторанами, кафе, чи готові вони йти на співпрацю в цій сфері? Пане Олександре, пане Федоре, прошу. Я думаю, що об'єднуватися не треба, а треба співпрацювати, бо це державні органи, бізнес-органи і громадські організації, це дуже тяжко поєднати. Всі, навіть світові показники показують, що не може. Фінансування туристично-інформаційних центрів має бути спасіння утопаючих. Це туристичні міста мають самі виділяти. І на сьогоднішній день жодне місто, яке навіть задекларувало, і область ціла задекларувала, що першим пріоритетом є туризм, це написано у стратегії. Кожен губернатор, який приходить, всіх туризм на першому місці, на це відділяється відповідна кількість коштів, тобто в більшості нуль, має створювати свій туристично-інформаційний центр. Це не проекти мають бути, це не державні мають бути, це мають бути і місцеві органи самоуправління. Якщо порахуємо, скільки готелів, скільки перевізників, трансферменів, екскурсоводів є, взагалі, фірми там, чи хто там платить, чому окремого немає, як не буду називати ці міста в Україні, де є окремий рахунок? Я поясню дуже просто. Ми в Ужгороді дуже просимо, 25-й рік незалежності, 25-й рік ми просимо створити окремий туристичний рахунок. Да? Тому що коли наступає проблема соціальна, виплата зарплати, далі щось кажуть, нема денег. А ми вас і не просимо давати нам денег. Ви віддаєте ті деньги, які ви забрали від туристів, бо це окремий податок. Да? Просто віддаєте ті, які ви забрали від туристів на розвиток туризму і не шукаєте їх по залишковому принципу. Все, більш нічого. Так зробила область. Тепер в області є і буклети, і рекламні акції, і виставки. Всі питають, чи треба їздити на виставку. Не треба всім 13 районним центрам їздити на виставку. Достатньо одному поїхати на одну, а там представляє всю область. І кожен має, якраз ми слухали угорців, які жалілися на міста-побратими в Закарпатті. Бо в Угорщині це не просто взяв, підписав. Він, кожен мер, несе відповідальність перед МЗС, його питають, ти зробив щось за цей місто, рік із своїм містом-побратимом? Ні. Тоді не позор, будь ласка, державу розірве договор. Чи реально в нас такі речі? А в нас таке нереально. І тому угорці, словаки, хорвати, словенці не хочуть підписувати з нами договора, тому що вони несуть відповідальність перед МЗС. Чи несе хтось у нас відповідальність? Я би ще додав до попереднього запитання, що насправді це питання конкурентності території, да? Ніхто ні за кого нічого не буде створювати. Треба бізнесу робити, там, чи владі, чи громадським організаціям, треба на місці це робити. Чекати, що хтось має за когось щось об'єднати, цього не буде, да? Це конкуренція. Ніхто нікому нічого не винний. Да? Комусь вигідно, да, щоб ми не розвивались. Так? А давайте саме себе запитаємо, а що ми хочемо? На своєму місці персональному, да? Ми тут здатні об'єднати зусилля і провести десятки заходів. І без підтримки ні бізнесу, ні влади, нікого. І провели, да? Тобто у нас є список досить хороший. Да? Але питання в тому, що
Є готель, да, є ресторан, є перевізник, є хтось інший. Да? Об'єднувати зусилля на основі певних кластерів, да, певних територій, долин, річок, Латориці, Ужа, наприклад, Тиси, можливо, да, Потися, там, ну, будь-як їх можна купувати, щоб от один день затримати туриста, да, одну ніч маю на увазі, да, дві ночі, три ночі, да, і все. Турист має хотіти їхати в Закарпаття, він має дивитися, куди йому приїхати. Берівський район, Мукачівський, Ужгородський, і казати, а можна ще, все. А чекати, що хтось має зробити, ну це, ну. Як зробити, щоб турист захотів повернутися до нас? Ну, треба бути цікавим для нього, да? Наступне питання, що зробити, щоб бути цікавим? Працювати з цільовими аудиторіями, з ким? Активний відпочинок, сімейний відпочинок, гастрономія, експертність певна, да? Бо до нас їдуть люди, навіть вивчаючи досвід наших закладів, ну, тих же сироварень, да? Різноманітних залів дегустаційних. Це ресторатори, да? Це певні перекупники, це різні цільові аудиторії. Відповідно, під кожну цільову аудиторію треба будувати певний продукт, який не для всіх, ми для всіх, ні. Ми конкретно для кого? Для дітей, для школярів, для дорослих. Тільки так. Я ніколи не думав, що буду споминати бувший радянський досвід. Я не був членом партії і, чесно кажучи, я думав, що ніколи його не буду споминати. Але, наприклад, для того, щоб ми могли вийти екскурсоводи, могли вийти з екскурсією, ми мали написати екскурсію. Його мав провірити методичний відділ Мукачівського бюро подорожі та екскурсії, і мав підписати директор бюро, і мав підписати ідеологічний відділ Мукачівського комітету партії. Я не кажу, що це було добре, але зараз подивіться, скільки багато у нас є людей, які кажуть, а я екскурсовод. Сашко, ти, значить, я закон, думаю, маєш ще до цього закони, додати. Так, да, ми в одній лодці, ми добре це знаємо. Але розумієте, виходить так, що кожен може працювати. Сталася в нас революція. І що ви думаєте, на перших засіданнях Верховної Ради відміняють дозволи, в тому числі, не було більш важливого питання, забороняють дозволи на проведення екскурсійної діяльності. Нема більш важливого питання. Зараз хто хоче, той проводить. Нема закону, який би міг це вимагати, щоб людина показала свою роботу, що вона робить. Аналогічно з перевізниками. Якщо він має автобус більше як 8 місць, він має мати ліцензію. Якщо менше, ліцензію не треба. Він працює, він робить. Почали ми думати за підвищення курсів кваліфікації екскурсоводів. З паном Шершуном про це питання ми багато варимося в цьому питанні. Стали розбиратися, де що, як оказується. В Україні це питання зараз не врегульовано. Але я знаю, що у Львові проводять. Я дзвоню у Львів. Я кажу, я хочу до вас на курси поступити. Нема проблем, прошу. А в якому напрямі хочете? Ну, кажу, я хочу бути екскурсоводом по Закарпаттю. Будемо набирати восени, будемо готувати. Як ви думаєте, львівський екскурсовод, як буде продавати Закарпаття? От маєте відповідь на багато питань. Ну, в мене, ми так, це постійно зараз обговорюється питання. Нарешті, завдяки співпраці екскурсоводів і наукових закладів і управління туризму Закарпатської, да, вийшли на якусь більш-менш фінішну пряму. Єдине, що залишається, як потім впроваджувати цей контроль за наданням неякісних туристичних послуг. Однак, в мене десь тут, я більший оптиміст через те, що я все ж таки бачу, що ринок трохи неякісний екскурсоводів відсіює сам. Тобто людина, яка, я її по колегах знаю, по собі знаю, людина, яка пройде екскурсію, наприклад, з хорошим фахівцем, вона до поганого не піде. Вона зразу ж на такій екскурсії ліві, яку її будуть намагатися продати, вона скаже, слухайте, що ви мені тут парите, я бачив, я знаю. Тобто десь тут ринок працює. Те ж саме і з закладами громадського харчування. Тобто є у нас, появилися заклади, які можна в туристичному плані назвати взірцевими. І заклади розміщення. І, в принципі, весь край, він, якщо дивитися в загальному по Україні, ми дуже і дуже конкурентно спроможні. І по багатьом показникам ми краще за інші області і навіть за сусідні. Єдиний момент, що ми маємо рівнятися не лише на то, що за Карпатами, а і на Європу, тому що врешті-решт ми хочемо, щоб до нас їхали і туристи із Угорщини, Словаччини, Словенії, з інших країн, а для цього
стандарти значно вищі. Чи їдуть до нас туристи за кордону? Я, якщо можна, так, хочу повернутися до того питання, яке ви завдали, що треба робити, щоб до нас повертались. Да? Ну, я вважаю, що у нас настільки різноманітні пропозиції по самим різним питанням, які ще зараз і не охвачені. Це ну, і національні різні пам'ятки, фестивалі, геотермічні, лікувальні властивості. Не зовсім ще розкрита тема і релігійних. У нас багато конфесій, у нас поліетнічний склад населення. Тобто мова йде про те, що якщо відбувається якийсь захід, да, кожний раз людина, яка вперше приїхала сюди, вона має знати, що вона багато чого, мати інформацію, що тут є, але вона багато чого не сприйняла. Ну, наприклад, приїхали, допустимо, на фестиваль вина, але вони мають мати інформацію, що у нас ще є, допустимо, геотермальні, що у нас є інші фестивалі, що у нас є історичні пам'ятники із Першої, Другої світової війни і так далі. Тобто кожен раз, я вважаю, треба так зробити, щоб кожна людина, яка сюди приїхала вперше, в тому числі в санаторії, щоб вони там мали інформацію про наші можливості, да? Щоб вони кожен раз знали, ох, я ще от цього не встиг подивитися, я цього не встиг, а ще туди можна прийти, а там ще інтересний фіст. От тоді у них будуть, якщо ми спроможемося дати такий комплексну уяву про Закарпаття і туристичний, культурний, музикальний, етнографічний, фольклорний складову цього процесу, тоді у них і буде виникати бажання прийти ще раз, розказати іншим, що да, там много інтересного, сходи, сусіди, друже, подивися та розкажеш і мені. Пане Федоре, чи йдуть до нас люди? Звичайно, що йдуть. Я хочу сказати такий швидесенький момент. Екскурсоводи в цьому році, 2016-2017 рік, зимовий сезон, відчули, що таке сніг. Бо коли немає снігу, 11 років не було снігу, то, звичайно, екскурсій було неймовірна кількість. Багато. Тепер сталися такі моменти. Перше, що вбиває контакт із прямими екскурсантами, це, звичайно, інтернет-букінг і можливість замовити через TripAdvisor, через інші соціальні мережі туристичні, Foursquare подивитися, в Swarm зачекінитися і побачити це. Тобто неймовірна кількість мережі на сьогоднішній день. В Закарпатті лише в одному Foursquare жило близько 20 тисяч, а по Swarm ми постійно проводимо такі зустрічі, там теж не менше 5-6 тисяч. Тому це все видно. І по букінгам. Вже останні садиби теж в букінгах реєструються, не рахуючи малесенькі соціальні сайти Західної України. Тому ти приходиш в місто, дивишся, вроді би нема туристів, тут вони появляються, потім пропадають. Насправді туристів дуже багато. Дуже багато. Ми дивимося і робимо маленьку фокус-групу по кожному районі. Вони кучкуються в тих зонах, де самі замовляють і їздять дикими. Я думаю, що цей момент пройде, ну, 2-3 роки він пройде, і вони відчують голод інформаційний. Вони прийшли на ту крокус і стоять і дивляться, ну і що приїхав, файно пофотографувався, зробив селфі і уїхав. Тобто він через рік чує голод і захоче ще щось побачити довкола. Екскурсовод і керівник групи це йому дасть. Цього року було мало екскурсій, менше, на порядок менше було по Ужгороду, Мукачеву, в інших містах історичних і культурних, в зв'язку з тим, що був сніг. Просто був сніг. І всі сиділи там і не вилізали, переживали, що завтра його не буде. Ми маємо дві зони, де сніг мав гарантію. Перш на території України сніг мав гарантію. І це Закарпатська область. Що таке гарантія? Це 100 днів власники дали гарантію, що буде 100 днів сніг. І вони це довели. В одному було в закладі 117 днів, у другому 102 дні. Це перша на території України гарантія снігова. Інші поняли це. Ми провели в Завлявському районі зустріч гірськолижних витягів директорів, і вони зрозуміли, що да, треба договарюватися і узгоджувати дії, давати в оренди снігові пушки, а не сидіти без роботи. Те ж саме зараз зацвіли крокуси, які ніколи, ну я просто акцентую на цьому увагу. Всі розкидалися, зробили в
мукачівські журналісти, топ-10 цвітіння крокусів. Дуже красиво вийшла стаття. І зразу і це попало в інтернет, все. Далі дивиться лише кількість контента, що вже самі туди їздять, а на що нам платити екскурсоводу, ліпше взяти маршрутчики, про те, що я казав, отакар. Да, а цей тому і користується. Звичайно, чи через рік-два вже пройде. Є туристи, ми бачимо по чеському циклістському руху, який їде Брно-Колочава. У них то своя зона, вони туди їздять постійно. Так само і угорські відвідують. Ще не готові вони масово приїхати. Ми розуміємо, чому об'єктивна є причина. Просто є об'єктивна причина. Вони не роблять розділ, що це відбувається 1500 кілометрів звідси. Да? І тому це впливає. Що би ми не говорили, це впливає. Тому що вони приходять в турагентство до себе, а їм чи страховку виписують. Він каже, ви знаєте, що це країна ризику. Ну, і тому страховка не покриває ваш виїзд або ще щось не буде. Ми мусимо це враховувати в країнах Європейського Союзу, також американців і так далі. Ну, але ще часом закінчиться. Тому туристи є, але основний турист на даний момент – це, звичайно, внутрішній український. Питання логістики, питання інфраструктури, питання забезпечення відповідними кадрами тих же кафе, ресторанів, готелів і так далі. Наскільки воно сьогодні готове і наскільки актуальне для Закарпаття? Ну, сьогодні це є... З одного боку, ситуація вирішена, тому що працюють, але подивіться на оголошення в дверях, треба на роботу. Да? Тобто є певна ніша, постійна потреба в людях. Тобто є плинність кадрів. Так? Дуже часто хто, наші люди знову ж таки працюють, їдуть в Європу, попрацюють, повернуться, бо там є обмеження, якщо це польські візи, да, чи інші, попрацюють і знову уїдуть. Тобто це такий чисто вже як синдром такий, да, виникає, фактор такий, да, яким треба справді управляти. Є випадки, коли багато об'єктів, багато зон використовують метод із Хмельницької області, да, з інших областей України приїжджають до нас люди, живуть, працюють, виїжджають, да, якби знову приїжджають. Якби. Тому що є туристи, треба працювати. Якби. Це ризик однозначно тепер є. І як буде з тим, ну, треба шукати шляхи вирішення, тому що буде гірше насправді з якістю кадрів, тому що є певні проблеми, ми їх вже бачимо зараз. Якби. З іншої сторони, стоїть питання інше. Як працює ця людина на об'єкті? Якщо він працевлаштований офіційно, в нього є трудова угода, контракт, сплата податків, знову ж таки, соціальний якийсь певний пакет, то там зовсім інші можуть бути механізми вже його стримування, да, від можливої втечі. З іншої сторони, ми часто аналізуємо причини зміни роботи. Да? Часто елементарно заклади не працюють з працівниками взагалі, їм не цікаво працювати. Те, що конфлікти, те, що крадуть, можливо, там ще щось, да? Це теж фактори. Гроші не головне насправді, да? Головне стосунки. Да? Не на кого ти працюєш, з ким ти працюєш. Да? Тобто це питання елементарного командоутворення будь-якого суб'єкта. Так? Просто більшість цьому уваги не приділяє. Саша, говорила, що іміджові є заклади, що в самому працівнику не тільки зарплата, а що він іще там працює, в цьому закладі, який популярний. 99% закладів взагалі не проводять так звані елементарні освітянські заклади, як то убрати і що то зробити. Смішне явище, яке називається обов'язки. Ніхто навіть не підписує, які твої обов'язки. Він приходить, на, там ключ ідеш закрити. А потім від нього вимагають, він каже, так ви мені не пояснили. Так це зразу пояснюється в перший день. І про це керівник думає, що він передав адміністратору, адміністратор передав колективу. Адміністратор сам не знає, що робити. Просто це родич або ще хтось. Плюс у нас є, да, ще зворотня ситуація, коли власник не повністю довіряє персоналу і більшу частину він перебирає на себе. Коли починається піковий сезон, треба приймати оперативні рішення по функціонуванню того ж готеля, того ж ресторану, а адміністратор... А я це не можу зробити, треба передзвонити власнику. Власник десь на морях відпочиває і починається накладка. Не можуть забронювати номери, не можуть це розібрати. Не випадки. Так, це от, не одинокі випадки, це масові випадки. Приклад, через недосвідченість персоналу, через те, що от зимою також був випадок, готель втратив 50 тисяч на рівному місці, тому що не заїхала група. А чому не заїхала? Тому що коли приїжджали домовлятися за готель, вони зустріли приповнення
повному параді, накормили, напоїли, показали номера, все, ура, класно, укладаємо угоду. Тут заїжджають перші представники групи, які заїхали трохи раніше, ніж група, їх зустрічають, отак от, спустя, а, в нас велика група, не мішайте, ми вас поселимо, але якось так. Ми пішли в ресторан поїсти, їм теж отак от, хоч як, покормили, і потім оказалося, що це були фактично ті замовники. І замовники сказали, ну що це за сервіс, ми в таке не будемо селитися, і оперативно переселили групу в інший готель. Тобто, якщо ти виконуєш свої обов'язки, то виконуй їх до кінця. Клієнт має бути рівний, не треба перебирати. Багатий, бідний. Продовження цієї теми. Хочу сказати слідуюче. Не завжди та людина займається туризмом, надає туристичні послуги, для якої це буде єдине джерело проживання. Є люди, які мають дуже багато мають грошей, наприклад, не хочу обіжати, займаються будівництвом, торгівлею і збудував собі готель. І тоді він так відходить, та не буде так, куди підеш. Тобто він не думає за імідж, ні свій, ні краю, так далі, так далі. Ну, але, колеги, я хочу, може, буде цю передачу, буду дивитися наші і керівники. У мене є інше, ще одне питання у мене є. Це питання зв'язано з доступністю Закарпаття як такого. Наприклад, у нас дуже багато клієнтів завжди було з сходу України. І був такий критикований поїзд Харків-Ужгород. Що тільки не робили, поїзда цього не стало. Прийшов новий губернатор, старий губернатор прийшов, сказав, я доб'юся. Дали той поїзд. Прекрасні вагони, але нема жодного плацкартного, нема. І сумасшедші ціни. Тепер є в мене клієнти, які роками приїжджають на Новий рік відпочивати з Харківської області. Більше як 2 місяці вони ходили за квитками. Тому що кожен рік на Новий рік дають додаткові поїзди. І вони є, ці поїзди, 235, там, 15, кажуть, ще рано, ще рано, ще рано. Накінець-то сказали, вже можна. Приїжджають люди в Харків, стоїть перед тим, стоїть клієнт, який забирає і викупає, туристична фірма викупає майже всі квитки. Викупає. А потім він буде торгувати квитками, йому не треба здавати туристичні послуги. Розумієте? Далі, далі вони знову ходять, ходять, на кінець-то це дають. Чого не можна за 2 місяці, за 3 місяці дати, повідомити, будуть на Новий рік, на Пасху, будуть додаткові поїзди. Для того, щоб ми могли групу прийняти, нам потрібно не з дня на день, нам потрібно хоча б 40, 50, 60 днів шукати готелі, робити програму, відшуковувати, які будуть міроприємства на то проводитися, екскурсоводів, транспорт і так далі. І їм треба до цього готуватися. Це, як правило, група майже 2 місяці, знаходиться вона в роботі. І того цей поїзд, якби він був відроджений хоча б з цими вагонами плацкартними, це ж люди середнього класу. Ми говоримо чесно так, як є. Дуже багаті люди до нас приїжджають на своїх крутих машинах або приїжджають на літаках, розумієте? Або переїжджають, перелітають через нами. Ми є, це середній клас, який до нас може приїхати. Трохи дитячі, ми забуваємо про дитячий туризм. Забуваємо про туризм масовий, який не є дорогим цим туризмом. Вони би приїхали з радістю, але це дуже складне питання. Ми знаємо, що нас Львівська залізна дорога не дуже нас любить, і то у нас просто-напросто ці питання, розумієте? Чогось виходить якісь питання на перше місце за рахунок, на шкоду тому ж самому розвитку туризму. Супер, чому задяки. Так. Власне, туризм – це створення робочих місць, це бюджетні надходження в тому числі, це кошти, зароблені нашими закарпатцями, і це те, що люди наші закарпатські можуть тут працювати на місці, мати з цього зиск. Час нашої програми, на жаль, завершується. Що скажете закарпатцям, що скажете представникам влади, зацікавленим особам або тим, які б могли, очевидно, посприяти чи навпаки не заважати розвитку туризму, аби і надалі Закарпаття було, ну, як ви сказали, вже 25, ледь не 30 років ми говоримо про те, що ми маленька Швейцарія, але доріг, як не було тоді, так і немає, як немає того харківського поїзда, про який ви кажете, так його і немає. Тому, пане Володимире. Я б хотів би побажати, щоб влада і посадові особи, да, більше прислухались до думки фахівців. В якому плані, що я маю на увазі? Ну, наприклад, у нас є, допустимо, не тільки є кафедри туризму, а не тільки в Ужгородському університеті, Мукачівському університеті, а є і в інших
З моєї точки зору, влада могла б більше контактувати з вузами і не тільки просто контактувати, а замовляти їм розробляти спеціальні програми. Ну, наприклад, організовувати фестивалі, щоб вони їм робили. Це вузи могли б це використовувати як дипломні роботи, я не знаю, курсові роботи. Ну, тобто, тому що є молоді креативні люди, які можуть дати дуже багато хороших ідей, а поряд з ними є досвідчені фахівці, які можуть їм підказати, як це зробити. Я думаю, повисилась би багато ефективність і в фестивалях, організації туристичних заходів, якщо б більше контактували із вузами, де є фахівці, і прислухались до них. Я представляю Мукачівський державний університет, в тому числі мої колеги Ужгородський державний університет, але думаю, проблема у нас одна. Не дуже хочуть наших студентів брати на практику. Не дуже хочуть наших студентів. Студентів ми маємо їх направляти рідко, котра організація туристична погоджується на те, щоб взяти туриста на практику. В той же самий час, і це їм теж було би вигідно, я думаю, турист за два тижні на практиці щось міг би дати. Друга проблема заключається в тому, що якщо ми раніше говорили, що кожна людина думає, що вміє торгувати, вміє лікувати, зараз всі думають, що не вміють надавати туристичну освіту. І було б непогано взяти, провести аналіз, скільки у нас вузів різної ступені акредитації на даний час у нас готують. Я не хочу їх називати. І яка в них є для того база, і які в них є для того фахівці, які готують ті туристичні кадри. І потім приїжджають туристи десь працювати з відповідною бумагою. І я думаю, від таких шановних колег, якби вони отримали би навчання, вони би щось би могли би принести. Але дуже багато приходять від тих, що вони взагалі не мають відповідно. Дуже багато є із інших країв вузів, філіалів, які у нас надають підготовку туристів. Це теж є проблема. Так що тут я з вами погоджуюся. Але в той же самий час це є колективна робота. І поки всі разом ми це не зрозуміємо, колись на мене обідалися в обласній адміністрації. Я сказав, що ми були з Мукачівського державного університету, були на конференції в Яремчі. Конференція була 2 дні. На конференції 2 дні знаходився, сидів в президії голова облдержадміністрації і голова облради Івано-Франківська. Я не пам'ятаю, коли наші шановані керівники області сиділи більш-менш довгий час на таких конференціях. Їм теж треба почути спеціалістів, практиків, туристичних господарів, туристичних операторів. Може, до чогось ми б прийшли? Я дуже сподіваюся, що вашу передачу вони всі подивляться. Ну, я в плані співпраці з державними органами останні 2 роки, їм зараз великий плюс, особливо управлінню туризму. Єдине, що туризм така багатоскладова штука, що там беруть участь і ті, хто займається дорогами, і ті управління культури, яке завідує музеями, і інші управління, тобто не лише одне управління, не лише один державний орган займається цією сферою. Однак у мене тут питання не лише в державних органах, у мене величезне прохання до всіх співпрацювати, тому що ринок і ті, хто беруть участь в об'єкти туристичної діяльності, в першу чергу заробляють на себе, а не на державу. То давайте, ще раз кажу, розширювати цей ринок разом, щоб усі мали з того зиск. Пане Олександре. Ну, якщо я можу попросити, то я можу, ну, хочу попросити одне, ну, зробити дороги. Маленька така пропозиція, а інше ми самі зробимо. Дуже коштовно. І на дорогобрату, в тому числі. Але почекайте, ну, податок за авто, за бензин, так. 200 мільйонів гривень в рік збирається в області. Да? 5 років – це 1 мільярд гривень. Я думаю, цих грошей достатньо є в бюджеті. Просто направити туди, куди їх треба. Це важке питання, політичне питання, зрозуміло. Але воно стратегічне для нас. Як нам обіцяли, що піднімемо ціни на бензин, там буде сидіти, в акцизі буде сидіти податок на дороги, і той, хто найбільше продає, той найбільше отримає. Якби гроші не йшли в Київ, бо з Києва тяжко їх сюди назад. Ну так, тема доріг – це вже зовсім окрема тема. Пане Федоре. Я зроблю такий з колегами підсумок, користуючись рекламною паузою. Да, значить, оскільки ви виходите пасхальний період, то почалося цвітіння сакур. Я би хотів, щоб всі зробили селфі, щоб воно викинулося в любі соціальні мережі, щоб всі бачили, що Закарпаття цвіте вже скоріше, ніж вся інша територія України. Друге, це рік в Закарпатті – це розвиток водного туризму.
одна з найякісніших вод, не мінеральних, мінеральні – це лікувальні води. Питна вода в Закарпатті оцінена височайшою маркою. До речі, вперше в Україні з'явилася кошерна питна вода. Я рекомендую. Друге, на території Закарпатті є на сьогоднішній день 11 діючих геотермальних зон. Такого рівня сервіса нема ніде в Україні. Я рекомендую відводити не тільки один-дві, а просто протягом року побачити ці цікаві якісні речі. Ну і третє, крім Тиси, цього року запускаються сплави з 4 квітня і в нижня течія Латориці, і нижня течія Боржави, вже готовні сімейні. Тому кожен закарпатець в цьому році має відвідати хоча б мінімум початок Тиси, поплавати в якомусь з озері і попити справжню питну, не мінеральну питну воду і скупатися в геотермалі. Це рік водного туризму, тому водний туризм в Закарпатті має вийти вперед. Дякую вам. Дякую за те, що взяли участь у нашій програмі. Ось як ви щойно кажете, сподіваємось, що цього року буде як добратися на Закарпатті. Не забудьте, шановні закарпатці, робити селфі, відвідати всі куточки рідного краю, а також прорекламувати вашим друзям з усіх областей України і обов'язково з-за кордону. Побачимось, тримайтесь і нехай все буде добре.